Доброго дня! Події на часі. Мене звати Аліна Ященко. І до новин Донбасу на цю мить. Майже 3 тисячі будинків на Луганщині без світла через негоду. Як розповів прес-секретар Луганського енергетичного об'єднання Євген Насєткін, через вітер та грозу вночі 15 травня були знеструмлені 2 селища. Станом на цю годину тривають ремонтні роботи. На території обслуговування Новопсковського РЕС повністю обезпечений населений пункт Березове, частично Танюшовка, Донцовка, Белолуцьк. На території обслуговування Щастинського РЕС повністю обезпечена Царьовка, частично обезпечений Райгородка і Передєльськ. Через неявку до суду екс-головного міліціянта одночасний допит колишніх керівників обласної міліції, СБУ та прокуратури Луганщини не відбувся. Зібратися у суді Старобільська у справі екс-очільника регіоналів Олександра Єфремова не можуть 8 місяців. Чому і що вирішив з цього приводу суд, знають мої колеги. Через розбіжності у показах колишніх очільників міліції, СБУ і прокуратури Луганщини, Старобільський районний суд призначив їх одночасний допит. Вшосте зібрати їх разом не змогли. Екс-очільник обласної міліції Володимир Гуславський повідомив суд, що не може взяти участь у слуханні. Надійшло повідомлення про те, що йому важко з'явитися на суді. Записи на стаціонарному лікуванні за 90 травм. Жодних підтверджуючих документів, які б пояснювали його неприбуття до суду, надано ним не було. Допит суд вирішив провести за 2 тижні. Залишилось опитати 8 свідків – соратника першого ватажка так званої ЛНР Болотова Сергія Корсунського. Генпрокуратура не знайшла. Суд зобов'язав пошуки продовжити. За меж України він виїжджав, але за інформацією, яка отримана з прикордонної служби, він повертався. Тобто зараз варто вважати, що він в Україні? Це я кажу вам про іноземні держави. Про непідконтрольну територію, так званої ЛНР або ДНР, я на даний час не знаю. Близько 1,5 години колегія вирішувала, як будуть допитувати спікера парламенту Андрія Парубія. Прокуратура просила в режимі відеоконференції. Захист проти. Вирішили призначити його допит в залі суду в останній день травня. Наталя Нагорна, Юлія Щербак, Олександр Батарчук. Події. Паркан з колючим дротом замість цвинтаря для тварин. У Краматорську військові просять прибрати стихійні поховання котів та собак поблизу аеродрому. Місцевим жителям, які протягом 20 років ховали там домашніх тварин, на це дали 15 днів, після чого пам'ятники приберуть комунальники. Чому виникла така потреба та чи є альтернатива для поховань тварин у Краматорську, дізнавалася Надія Задорожня. За цим протитанковим валом знаходиться військова частина. Цю територію раніше огороджував паркан, який тут тепер планують відновити. Огорожа з колючого дроту буде навколо аеродрому. Встановлювати паркан військові почали торік. Проклали 9 кілометрів із необхідних 15. Та через цвинтар тварин призупинили роботи. Ми зупинилися на даному відрізку нашого шляху відновлення аеродрому. І стала у нас на заваді ось перша могилка. У нас вже є підготовлені ями вириті під наступні стовби, але так як тут на шляху з'явилося багато дуже поховань тварин, ми, щоб не вступати в конфлікт з місцевим населенням, далі не продвигаємося. Огороджувати територію військові продовжать з 1 червня. До цього жителям Краматорська пропонують перенести поховання або прибрати надгробні плити. Юлія свою собаку Боні поховала тут восени. Пам'ятник планувала встановити через кілька місяців. Це був член сім'ї, яка пережила з нами подростання дітей, їх становлення, і рождення, і, это полноправный член семьи. Умерла она в ноябре 2017 года. Перезахоронить, к сожалению, пока это не кости. Я не могу выкопать там гниющая плоть. Я бы, честно, я бы перенесла туда, но пока не в змозі. Поэтому хочется, конечно, чтобы дали возможность доступа. На територію військової частини люди не зможуть попасти, тому що вже буде відновлена огорожа і заборонена зона, ще є таке поняття, чи 50 метрів до підходу поста.
плити з 1 червня прибиратиме автотранспортне підприємство міста. Взагалі ніхто трогати не буде. Зніметься надгробні знаки, плити, камні. Все це вивезеться сотрудниками КТП, вивезеться на територію КТП. Животні залишаться на місці, как бы розрівняється територія. Таким образом, все останеться. Хто захоче вернути своє имущество, так називаємо, тобто камні і так далі, пам'ятні знаки, може обратитися в КТП і забрати їх обратно. В Краматорську законних цвинтарів для поховання тварин немає. Комунальники пропонують спалювати померлих тварин. Ця послуга платна. Надія Задорожня, Аліна Ященко, Євген Янько, Євген Єжов. Події. І на цю мить у мене все. Більше новин о 16:00 розкаже моя колега Катерина Тиріна. А я з вами прощаюся. До завтра.